Районний бюджет за перший квартал 2017-го виконано. Про це під час засідання колегії райдержадміністрації заявила начальник фінансового управління Ганна Кравчук. До зведеного бюджету району надійшло понад 18,5 мільйонів гривень власних та закріплених доходів. Більше про справи фінансові та не тільки у наступному матеріалі. На початку засідання голова райдержадміністрації Любомир Глушков розповідає про стан справ у районі, нагальні проблеми та плани на 2017-й. У цьому році, за словами Любомира Глушкова, завершать ремонт автошляху Н-10. Застелять останній шар асфальту, зроблять розмітку, з'їзди та виїзди. А ще цього року планують взятись за ремонт доріг місцевого значення, ділиться Любомир Глушков. У 2017 році ми плануємо проводити ремонт таких доріг, як дорога Городенка-Черемхів, це в селі Черемхів-Коршів, Товмачик-Торговиця, Товмачик-село Сідлище, так як ми і обіцяли, Отинія-Боднарів, село Струбків, Коломия-Печеніжинце в межах Печеніжинської об'єднаної територіальної громади, Королівка-Семаківці в межах Матієвецької об'єднаної територіальної громади. Крім того, ми плануємо ще з районного бюджету дофінансувати ремонт доріг, це в селі Джурків між Туркою і Джурковим, село Спас, а також мені вдалося домовитися все-таки з Василем Степановичем, щоб ми завершили ту дорогу, яку ми з вами робили, і з'єднали нарешті Коломийський район із Слуцьким районом. Бо за межами села Велика Кам'янка робота була не завершена. Також на ремонт варто очікувати освітнім установам району, анонсує голова райдержадміністрації. Цього року ми будемо працювати над тим, щоб продовжити, а якщо би дав Бог, і завершити реконструкцію приміщення старої школи під дитячий садочок у селі Лісний Хлібичин, продовжити будівельні роботи в селі Угорники, заміна вікон в школі села, завершення будівельних робіт по реконструкції школи під дитячий садок в селі Виноград, будуть проводитися роботи в селі Гвіздець, це ви знаєте, там будується дитячий садок. Я хочу подякувати селищному голові, активно він приймає у цьому участь, як і депутатському корпусу, які підкладають плече. Будуть проводитись капітальний ремонт також Гвіздецький ЗОШ, Лісківському НВК і Товмачицький ЗОШ. Капітальний ремонт спортзалів Іванівецькому НВК та Ліснохлібичинський ЗОШ. Окрім цього, планують виділити кошти для ремонту закладів культури у деяких селах. Однак ці плани зможуть втілити лише за умови виконання бюджету та злагодженої роботи усіх гілок влади. Буде перевиконаний бюджет, значить це є додаткові кошти, які ми можемо спрямувати на вирішення тих проблемних питань, що є у Коломийському районі. Поки реалізація планів цілком реальна, адже районний бюджет за перший квартал виконано, каже начальник фінансового управління райдержадміністрації Ганна Кравчук. Дохідна частина у нас виконана, тому це приємна новина. За три місяці поточного року до зведеного бюджету нашого Коломийського району надійшло 18 мільйонів 556 тисяч гривень власних та закріплених доходів. До загального фонду ми з вами отримали 14 мільйонів 457 тисяч гривень або 155,8%. До спеціального фонду 4 мільйони 100 гривень, що у три рази більше запланованих показників. Найбільший бюджет збагатився податком на доходи фізичних осіб, розповідає Ганна Кравчук. Надійшло податку на доходи фізичних осіб 7,9 мільйона гривень. Темп зростання надходжень зумовлений і підвищенням розміру мінімальної зарплатні. А також залученням двох платників військових частин до сплати податку на доходи фізичних осіб. Оскільки ці платники у минулому році починали сплату податку з квітня місяця, в цьому році це вже є з 1 січня, тому ми маємо такий високий темп росту. За перші місяці 2017-го Коломийський районний бюджет отримав в повному обсязі базову та додаткову дотації, освітню та медичну субвенції. Що ж до сільських бюджетів, то вони теж майже усі виконані. Щоправда, виникли деякі зміни. Зокрема, це стосується акцизного збору, пояснює Ганна Кравчук. Акцизний податок у нас в цьому році реалізується тільки з тютюнових виробів і з алкогольних виробів. Надійшло 869,5 тисяч гривень, або лише 71,2% до плану. Тобто ми бачимо, що тут є невиконання планових показників, але тут є причина. Я скажу, яка причина. Бюджети місцевого самоврядування, тобто сільські і селищні бюджети, при формуванні, верніше, своїх бюджетів, передбачили акцизний податок з реалізації паливно-мастильних матеріалів. Тому зараз звертаюся до сільських голів, не шуміть, будьте добрі. Звертається до сільських і селищних голів
щоб ви відкоригували ці плани за підсумками першого кварталу. Ви не втратили ці кошти, держава компенсує цим бюджетом 13,44% акцизного податку. Він називається у нас тепер з вироблених та ввезених на митну територію підакцизних товарів. До слова, це було спільне засідання колегії РДА та президії районної ради. Друге питання стосовно ремонту Коломийської центральної районної лікарні обговорювали не в залі засідань, а безпосередньо у стінах медичної установи. Про що домовились – дивіться у наших наступних матеріалах.